Безпрецедентна вияв агресії з боку Росії штовхає Євросоюз на нечувані досі кроки. Рекордні вливання в Україну за мінімальний проміжок часу планують у Брюсселі. І йдеться про відбудову інфраструктури, допомогу в реформуванні і посилення економіки. Але про все по порядку. І почнімо з того, що таке цей новий фінансовий механізм. Механізм для України чи фінансовий інструмент – це комплексна програма, яку Єврокомісія пропонує нашій державі для відбудови та реформування. Вона покриватиме не лише нагальні потреби уряду, наприклад, у соціальних виплатах, а й довгострокову модернізацію, зокрема перехід на зелену економіку. У цьому механізмі три компоненти – надання грантів, кредитів та державних гарантій, інвестування в Україну, технічна допомога перед вступом у ЄС. Фінансова архітектура цього інструменту побудована так, щоб її можна було змінити в разі непередбачуваних обставин. Як саме Євросоюз знатиме, куди і скільки направляти ресурсів? Головним дороговказом стане так званий «План України». Його повинен розробити наш уряд разом із Єврокомісією. У ньому пропишуть, який вигляд повинна мати відбудована і реформована Україна. По суті, план має вбити двох зайців – допомогти Києву усунути наслідки війни та підготувати до вступу в ЄС. Для Євросоюзу відновлення України – це не лише фактична відбудова зруйнованого росіянами майна, а й зміцнення економіки так, щоб держава могла сама себе підтримувати. Коли цей механізм запрацює і в який спосіб даватимуть кошти? Кінця війни ніхто не чекатиме. Програма запрацює з січня наступного року і діятиме до кінця 2027-го. Підтримку урядових програм строго прив'яжуть до виконання певних умов з боку України. Держава має забезпечити макрофінансову стабільність, контролювати бюджет, впроваджувати реформи. Обсяг робіт розіб'ють на проміжні кроки і внесуть до графіка з прописаними дедлайнами. Комісія стежитиме за його виконанням і щокварталу здійснюватиме виплати. Як Євросоюз перевірятиме використання коштів? Для цього у фінансовому механізмі створили окремий – аудиторський. По-перше, ЄС розраховує на реформу внутрішньої системи контролю в Україні. По-друге, Єврокомісія матиме право проводити рандомні перевірки на будь-якому етапі будь-якого проєкту. По-третє, працюватиме спеціальна ревізійна рада, яка звітуватиме перед комісією про сумнівні операції. Трирічна програма підтримки – це об'ємна і кропітка робота, яка вимагає надзвичайних зусиль політиків, дипломатів, економістів, фінансистів, як з ЄС, так і з України. Щоб усе запрацювало як годинник, цей проект Єврокомісії має розглянути Європарламент і Рада ЄС. Далі Україна представить свій план відновлення, а ЄС у відповідь висуне необхідні умови для його виконання, після чого Європарламент та Рада ЄС мають схвалити остаточний проект. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».